Визволення Вінниці, 1944 рік. Початком операції по визволенню Вінниці від фашистських окупантів стали три нальоти на ворога радянської штурмової авіації на аеродром поблизу Вінниці, в яких було знищено 13 ворожих літаків, 2 ангари та 3 батареї зенітної артилерії. Взагалі штурмова авіація зіграла надзвичайно суттєву роль у боротьбі за лівий берег Південного Бугу. Зокрема, 5-й штурмовий корпус під орудою генерала Каманіна став справжнім жахом для німецьких частин, які боронили місто. Саме у Вінниці до середини березня 1944 року квартирувало командування групи армій «Південь», чи не найпотужнішого з усіх військових утворень Гітлера. Саме тому Гітлер видав наказ ні за яких обставин не здавати Вінницю ворогу. Групою армії командував фельдмаршал Манштейн. Боронити Вінницю мав командувач танковим корпусом генерал Хубе та генерал Тольхе із своєю дивізією у 132 артилерійних ствола. Всі вони розцінювали рішення Гітлера по утриманню Вінниці як безглузде та абсурдне. Та Гітлер був невблаганним. На той час у Вінниці накопичувалося чимало німецьких частин, які були не в змозі воювати через те, що вийшли з попередніх боїв із значними втратами. 14 березня частини 38-ї армії генерал-полковника Москаленка з рубежів станції Липовець рушили на захід, до Вінниці. Проте затверджений раніше план різко змінився о 22-й годині 16 березня, коли командувач фронтом маршал Жуков віддав наказ Москаленку перекинути більшість сил армії на південь під Сутиски і спрямувати головний удар на Жмеринку, аби відрізати ворогу шлях відступу на Кам'янець-Подільський. Однією з перших на східну околицю Вінниці тяжилів 16 березня увійшла 183-я стрілецька дивізія. В ніч на 17 березня німці залишили залізничний вокзал і вранці частини радянської армії вийшли до берега Південного Бугу в районі П'ятничан на півночі та в районі Сабарова на півдні. Лівобережні райони Вінниці, Старе місто та Замостя були очищені від німців. Більшість вояків Вермахта встигла під обстрілом радянської артилерії та ударів штурмової авіації евакуюватися на правий берег Бугу, після чого підірвати останній з вцілілих вінницьких мостів. Німецьке командування вирішило негайно покинути місто, аби не потрапити в оточення. На ранок 20 березня військ Вермахта у Вінниці не було. Вони пішли, залишивши по собі спалене місто. Майже третина всіх будівель була зруйнована. Частини 38-ї армії генерала Москаленка напередодні подолали Південний Буг в районі Сабарова на півдні та на півночі в селі Лаврівка, що давало перспективу на оточення залишків ворожих частин. Тим часом війська радянської армії успішно форсували Буг у селі Шкуринці, що на 12 кілометрів нижче Вінниці за течією річки. А у самій Вінниці не припиняли атаки з фронту 183-я дивізія полковника Василевського та 241-ша стрілкова дивізія генерала Арабея. Внаслідок цих дій 19 березня частини Червоної армії переправилися на правий берег Бугу в самій Вінниці, в передмісті Садки. В результаті 20 березня було облаштовано понтонний міст, яким до центра Вінниці з боку Старого міста рушили колони радянських військ. Указами Верховного головнокомандувача Сталіна, частинам, які брали участь у звільненні Вінниці, присвоєне почесне найменування Вінницьких чи нагороджене орденом Червоного прапора. Наказом Сталіна від 20 березня 1944 року на честь визволення Вінниці у Москві був даний салют 20 артилерійськими залпами із 224 гармат.